Це що зараз? Партія регіонів всі перебігають чи з П'юку, чи там з Удару, чи з Літки правий, з техніку самооборони. Для чого? От я не зрозумів. Ви задаєте питання Ти кого мені? представляєш? Ти кого особисто представляєш? Так, я член самооборони Якої і самооборони? зачитую Вчора рішення громади. Це не моє рішення, це рішення громади. Виступав чоловік, який дійсно представляє правий сектор, я вже не це говорити. Ви ж бігаєте з одної партії в другу, кажете, як то з ким міняєте. Що ви? Хотів ці, що ти зачитав. Завтра всі підуть з регіонів, перейдуть в правий сектор самооборони, будуть на цих самих посадах. Ви не ставите питання, коли вони перейдуть. Входите анекдоти, розказуєте про це. Будь ласка, пане. Ще стає совість і стає. Дуже слушна відповідь, дуже гарний виступ і особливо ріже по вухах виступ в частині, коли хтось йде в відпуск за державні кошти чи не за державні. Дуже радісно, що людина піклується за бюджет країни і так далі. Мене цікавить на сьогоднішній день, на якій посаді він знаходиться, цей чоловік, скільки він отримує зарплати з міського бюджету. Я, хто не знає, хочу озвучити. Його посада називається радник міського голови. Тобто, щоб всі було зрозуміло, в місті Коломиї потрібен радник. Крім того, що є 4 заступника міського голови, ще потрібен якийсь радник. У радника міського голови знаходиться найкращий кабінет у міській раді, з якого ми, приходячи, йому казали, будь чоловіком, радь без коштів, ми готові всі радити мерові, ми всі любимо Коломию, питань немає, б'ємо себе в груди. Але без заробітної плати, яка йде з бюджету, яку сплачують всі люди, і правий сектор, і самооборона, всі підприємці, всі сплачують, для того, щоб ми цій людині сплатили зарплату. Ще хочу сказати, коли багато місяців назад 26 депутатів, більших, висловили недовіру цій людині, видали оцінку його роботи як секретаря міської ради, він мовчевно, не будемо проводити аналогії, так як сталося у жовтні місяці, мав піти Азаров чи Захарченко, він не пішов. Мер міста умудрився накласти на кадрове питання вето, після чого 8 місяців не збиралася сесія міської ради. За цих 8 місяців, це є докази, в мене є питання, було роздано куча дозволів на ці кіоски, на будки і так далі, і так далі. Після цього, навіть коли вже зрозуміли, що міська рада не прийме цього чоловіка назад, ми не приймемо його як секретаря. Міський голова пішов на те, щоб його звільнити і призначити другого секретаря міської ради. Що відбулося далі? Голови міської ради дуже велика фракція. Дуже велика фракція. Він не знайшов людину з своєї фракції, хоча ми готові були підтримувати, я особисто вам це говорю відверто. Він знайшов людину, бо люди розказують, що подала Свобода, б'ють, партію регіонів подала секретаря. Це неправда, я говорю це зараз. Першого кандидата на секретаря міського ради подає міський голова. Кого подали? Подали Колодніцького, бувшого члена партії регіонів. Мало того, тут йшла боротьба і поставили на голосування питання. Так питання мер настояв, як звучало. Того призначити, а тільки після цього цю людину зняти. Тобто не було вибору, що, наприклад, його знімають, того завалюють і після того ставимо другого. Не було вибору. Або лишати Гошія, або голосувати за Колодніцького. Це така правда міської ради. Тому коли зараз розказують тут байчки, це все байки, це все ігри, це подільники, назвемо це так, бо інакше не можна назвати. Тому один одного вони тримають. Один одного не зливають. Як так можна? Як так можна? Людина не хоче, зібралася, пішла, сіла в залі, працює депутатом без заробітної плати. Ні, йому всі говорять, ти недобрий, він сідає і далі працює разом. Отримує заробітну плату, сидить в кабінеті, а другі люди сидять без кабінетів. Тому дуже уважно, хочу зараз сказати, правий сектор, самооборона, таких присосайлів, я їх називаю, до вас буде дуже багато. Дуже багато. Будуть пропонувати вам кошти, будуть пропонувати вам золоті гори, будуть розказувати, що всі депутати одинакові, будуть різні такі речі говорити. Дуже уважно дивіться, бо ви готові робити ілюстрації, але ви зробіть спочатку ілюстрацію в себе. Перевірте кожну людину, яка зараз буде прослуховуватись до вас. Перевірте цю людину. Запитайтеся, що ти зробив для Коломиї. Чому тебе звільнили? Тут було сказано правильно. Пішов від Батьківщини, за пару хвилин, один тушка пішов, за пару хвилин вигнали другого. Ми не будемо зараз обсуждати партію Батьківщина добре чи погано.
Але давайте будемо говорити, зроби гоноров. Від підходить тобі батьківщина, сказав до побачення, я йду геть. Ми по телевізору це дивимося і кажемо, Боже, дивіться, які там всі депутати сволочі. Та ви тільки не стягнете, що тут творить. Дуже приємно, що ви зараз всі прийшли і за цим дивитеся. І тут зараз зашевелілося це все, шевелиться вже зовсім інакше йде. Де раніше ви були? Приходіть завжди на сесію, дивіться, що тут творить.